Hamushan Spirit, moi drodzy, під пісенька група Лактрик, простенькі схеми для початківців контактів в Фейсбуці, також підписники канала Електроніка для початківців. І що ж сьогодні? І сьогодні буде просто незвичайне відео, ну, як незвичайне відеоурок, по тому, як можна монтувати відео і якою програмою я користуюся. І програму, і програмами є дуже-дуже багато, починаючи від самих професійних Sony Vegas Pro 9, 14 версії, від професійних і до самих найлегших, найпростіших. Одна із простих програм, це будуть дві. Windows Movie Maker версії 2.6 і також відеомонтаж. Розглянемо все. І також формат Factory. Якщо неправильно висловився англійською, то в коментарях, будь ласка, виправте. Формат Factory — це перероблення форматів з форматів MP4 у формат MP3 і так далі. Так, нам не потрібна нова версія. Ну, а тут можна із формату MP4 переробити AV формат, це у нас формат MP2, MP4, MP3, будь-які формати. Можна перероблювати. Ну, тут багато чого як. Потім ми до неї дійдемо. Це буде такий відеоурок. Він буде тривати, якщо получиться, та 4-5 годин. Ну що ж, починаємо. Запускаємо відео Windows Movie Maker. Що ми тут бачимо? Так, ми бачимо тут саме, ну, мені прийдеться обновити. Що тут за кнопочки? Це все з російськомовним інтерфейсом. Тут все зрозуміло. Файл, создати проект, відкрити, правка, створити проект, відкрити, зберегти проект. Проект, як, властивості, блін. Потім вигляд, сервіс, назва і титри, кліп, аудіо, відео, запуск, так, о програмі. Так, ясно. Ну, не. Це офіційний Windows Movie Maker. Це офіційна програма компанії Microsoft. І вона надається безплатно, без ключа активації, і можна завантажити. Що у нас тут саме перше? Можеш імпорт відео. Но не всі відео ця програма підтримує. Зараз покажу, які. Так, ось бачите. Ось це всі формати. WAV, AIFF, AIFF, потім SND, MP3, AU, MPA, MP2, VMA, ASF, EPG, EPH, EP, це EPG, то у нас фото, це у нас фото маємо. Потім куча MP2, MPG, ну, багато з цих форматів. І тут ви бачите, що тут взагалі не вказаний формат MP4. Ми тут бачимо зараз, що буде, якщо додати
формат MP4. Зараз будь-яке. Так. Ну, нехай буде. Так. Блін. Не то, сорі. Ну, нехай буде. Так. Ось що буде, якщо додати. Ну так, ось бачимо. Не підтримує формат MP. MP4 взагалі це дуже погано. Ось ця от вилізає от така от віконечко. З ошибкою. Ось. Чудо вилізає, чудове віконечко. Ну що ж. Щоб цей формат запрацював, нам потрібна програма Format Factory. І можна знайти в доступі в інтернеті. Можна і завантажити. Що потрібно робити, щоб із формата MP4 переробити в формат AVI. Ну це підтримка MP3. Для того нам потрібно натиснути на ось цей от, ну самий формат. Потім додати файл. Так, вибираємо файл будь-який. Ну для експеримента візьмемо трохи. Так. Скільки важить? 59 мегабайт, щоб ви довго не чекали. Ну, візьмемо з неї ту спід і так. Потім, що? Ну, це обрізування. Нам це не потрібно. MPG4. Потім. Тут ми вибираємо MPG2. Це MP3. Два формат. Так, тиснемо ОК. І тут також тиснемо ОК, щоб підтвердити. Щоб це все почало перероблювати, нам потрібно натиснути старт. Запускаємо. Ну, вибачте, щось саме спершу виникла ошибка, помилка. Так, зараз ми виберемо інший формат і спробуємо вже. Так, знову вибрали VM2. Добре. І так, у нас запустився процес. Вже 4%. Вже 10, 12. Ось так. Це йде форматування із MP4 формата. Ось. Із MP4 формата MP2. Який підтримує вже сама програма Windows Movie Maker. А потім вам покажу про відеомонтаж. Тим, чим я зараз і всі відео на каналі Електроніка для початківців ви бачили змонтованим. Так, вже 60%. Тут бачимо 65, 70. Ну, зроблю паузу. Ну-ну. Я собі так говорю, а на жаль, в мене була пауза. Ось що хочу показати. Ну, ось вже виконалося. Я додав файл той, який був файл в форматі MP2, а додав програму Windows Movie Maker. Вже бачимо то все розбивається на частинки. Чекаємо.
Pocket Upside Down, расскажу про видеомонтаж. Відеомонтаж і ці всі інші програми можна завантажити з інтернету, також ссылки будуть під відео. Відеомонтаж можна як із офіційного сайту, так і з будь-якого, но для відеомонтажа потрібен ключ активації, ну файл активації. Його також можна знайти в інтернеті. Я його взагалі, ви його від мене не отримаєте. Ну, навіщо я буду готовий ключ активації, як його можна знайти в інтернеті? Покажу відео, якщо воно в мене ще є. Це до того, як я ввів ключ активації у програму відеомонтаж. Так. Немає. Ну, на жаль, тих відео, які я хотів би показати, на жаль, я їх вже видав. Так, це було змагання, яке я знімав ще 2 місяці тому. Ви все бачили. Так. Нічого, на жаль, немає. Довго-довго завантажується. І так, що у нас тут? Поки. Відеомонтування це не з дуже легких праць. Так як праця програмування, будь-яка робота потребує, ну, потрібно зусилля докласти. Якщо хочеш, щоб щось получилося, тоді працюй. Працюй старанно, все як має бути. Ось так. Зараз зміню вигляд. Ну що ж, ми бачимо, що це все додається, розбивається на частинки. Що ж, хочу про відеомонтаж. Є не також багато куча відео інших користувачів, ну як взагалі, як це все робити, монтувати, ну то максимум 10 до 30 хвилин відео. Є то інших користувачів, а це буде взагалі бомбезний відеоурок. Буде тривати аж 4 години. Ми бачимо, що одне відео. Так, то у нас відео. Самоврядування, це було, ви бачили, це на каналі Електроніка для початківців. Воно складається із ось таких от куча частинок. Ну, ось вони. Не знаю. У мене відеомонтаж по раз взагалі не працює. Кожна частинка по одній хвилині. Тут взагалі. А відеомонтаж, на жаль, по параметрах цього комп'ютера не дуже той хоче працювати так, як мені потрібно. І так. І так, не блін. І так, і що? І так, блін, вибачте. Так, по параметрах ось цього процесора Intel Celeron із оперативною пам'яттю 2 ГБ і 32-розрядною системою на базі 64-ї. Що цікаво, на такій основі відеомонтаж
пора взагалі не працює. Ну, я можна монтувати, ну хіба що, якщо я добавлю трохи оперативки і процесор заміняю. Що ми тут ще бачимо? Тут можна робити кучу різних слайд-шоу із фото будь-яких форматів додавати. Ми потім, щоб додати переходи, кожне відео, ось так беремо і пересуваємо сюди. Так, щоб не мучитися, я зараз всі підряд ставлю. Так, всі підряд. Ось це всі відео. Ось вони розбиті на частинки. Щоб додати перехід, потрібно поставити просмотр відео переходу. Тут багато чого, вверх-вниз, бабочка вертикаль, бабочка горизонталь, шахмати в новому порядку, ось вверх-вниз, вверх, потім що у нас тут ставка зліва знизу, потім глаз, точечне, ось розбризгування, потім ще багато, або просто слайд. Беремо кожний ось цей будь-який цех переходу і додаємо ось сюди. Ось це от місце. І ще потім ви дещо побачите під кінець цієї це, що я добавлю. Ось так-то. Відеомонтаж і не працює. Додаємо будь-який. Мені подобається цей перехід. Ну, кого який смак. Додаємо до кожного відео. І так, додаємо. І так дати, поки не дійдемо ось цього кінця відео. І так, ще трохи. Так, є. Потім, що у нас? Премонтажове в мене взагалі не працює в кінці текст. Зараз вам покажу. Так. Здання, названня, титро. Титро в кінці фільма. Ну, наприклад, будь-яке. Ну, нехай буде це. Повставляємо. Вона взагалі не працює. Не знаю чому. Нехай так буде. Нехай так буде. Це нехай буде посередині. Ну, так, добре. І так, готово. Так, зараз запустимо. Ви бачите, запис іде. Те, що я зараз почув, це взагалі ужасно. Ужасно, ви бачите, як програма взагалі дуже погано працює. Не те, що погано працює, тому що в неї дуже гарний апетит на оперативну пам'ять. Зараз вам і покажу. Ось у нас спочатку.
споживає 181 МБ оперативної пам'яті і нагружена на 60%. Це взагалі мені даже і не підходить. Такий вид монтажа. Ось ви бачите, якщо переміщати саму програму, то й відео переміщається. Ось що вони зробили. Це взагалі не працює, нічого. Потім раз і програма перестає відповідати. Це Windows Movie Maker. Ну нічого. Потім я це все розповім у наступному відео. Уже буде, мабуть, що через 2-3 роки, як получиться, та буде про конкретне вже повністю все відео про монтаж на Windows Movie Maker. Взагалі, навіть браузер Google Chrome менше споживає. І так, зараз далі покажу. Ну, взагалі, відказала працювати, ви бачите. Нічого не працює. І так. І зараз ми переходимо до програми відеомонтаж. На жаль, а на Windows Movie Maker мені не вдалося вам показати монтаж відео. Ну, нічого. Як вже буде інший комп'ютер із оперативною пам'яттю 8 ГБ, трохи потужнішим процесором, і тоді продовжимо про відеомонтаж. І з програмою відеомонтажу, на жаль, вже закінчено. Так. Запускаємо. Ну, із Windows Movie Maker, вибачте. Закінчено і відкладаємо в сторону. Потрібно трохи потужніший комп'ютер, да, і для такої програми. Запускаємо відеомонтаж. Це теж дуже хороша програма. Ми бачимо, що вона запустилась. Я трохи збільшую ширину і на пів сантиметра висоту. Що ми тут бачимо? Вона підтримує всі формати, усі ці формати, які не підтримує Windows Movie Maker. Взагалі, усі формати. Якщо не вірите, тоді спробуйте вставити формат якості 4К, також можна цю якість змонтувати і так далі. Що ж, тут можна також відео. Відео можна також монтувати будь-якій якості. Починаючи від 4К, закінчуючи 2 мегапікселя. І так, заходимо в диск D, вибираємо будь-яке відео в форматі MP4. Так, нехай буде. Але щось трохи поменше, бо це буде довго з'єднуватися. Ну, тут за що дуже багато відео, та за... Ну, нехай. Це дуже довго. Зараз виберу 2 відео по 1 хвилині, так, щоб можна було... Так, перше відео, друге, третє, нехай буде. Разом буде 4 хвилини, 2, 3, 4 хвилини відео, буде це тривати. І так, ми додавали відео в програмі відеомонтаж. Потім переходимо в переходи. То ті самі, як у Windows Movie Maker. Ну, тут взагалі, ну, трохи різняться. Тут, ось бачите, які переходи. Всі ці переходи ви бачили у змонтованих версіях відео на моєму каналі. Ну, на каналі «Електроніка для початківців». Ось це стандартний
хата, ну, можна будь-які. Ось такі, такі. Тут вибір також не є дуже великий. Ось будь-які переходи. Ну, нехай буде такий. Доглядає. Так, можна відразу встановити переход для всіх. Ну, ставимо цей. Будь-який. Встановити переход для всіх. І так, що можна тут? Можна. Так, зараз. Так, зараз. Це не то. Так, зараз. Так, ефекти. Ну, багато тут ефектів. Влучення, ну, яркість, контраст. Ось можна будь-що. Контраст і зброс до стандартного. Ось це. Тексти, графіка, додати текст, а текст, який буде тут вверху. Так. Текст будь-який. Колір можна змінювати на будь-який. Синій. Будь-який текст. А потім. Заміна звука. Так. Можна робити заміна звука. Це змінити музику в самому відео. В кожному відео можна змінити музику. І так, переходимо. Вже вивчили. Потім переходимо до створити відео. І так, тут бачимо невеликий вибір форматів. Створити AVI відеофайл. Це формат MP3. Також є підтримка XVID, DivX, H264 і багато формат DVD. Так, це для диску. Далі, ну і заголовок. Це для дисків різні. HD відео. Це в тому форматі, в якому я створю. Монтую, так можна і додавати розмір кожного файла. Ну, якщо при монтуванні відео тривалістю 28 хвилин, то взагалі виб'є ошибка, не запуститься, взагалі не відкриється монтування. Можна все. MPG4 один з самих популярних кодеків. Можна цей MPG4, можна будь-який кодек вибрати. Я в MP4, MPG4 взагалі від самого низького розміру 25, можна 90, можна писати, можна 50, 35, будь-який формат виберемо. І що потім у нас до того, що створення самого відео 70, у розмірі 76 мегабайтів ми зараз зійдемо. Тут є ще дуже хороший такий формат створити відео для, звичайно, для наших мобільних телефонів, для наших гаджетів, для будь-яких. Починаю від Motorola, Nokia, Samsung, Apple, iPhone'ів. Так, згадуємо iPhone, Apple,
Apple iPhone 5S можна, ну для будь-яких iPad'ів, будь-яких iPad 2, iPad 3. Навіть йде підтримка монтаж відео для Apple iPad 4 можна. Apple iPad Touch, Apple iPad Touch 4 HDD, схожий на Lumia 500, на Lumia, і багато. Apple iPad Mini, будь-який відеоустройство, потім можна для Nokia, саме велика Lumia 520. Я спробую змонтувати для Lumia 520 і відправити на Lumia 535 і переглянути, чи відображається, чи ні. Ось тут даже можна для Lumia 620 і 625, для 720, 820, 920, 925 і багато інших кнопочних телефонів. Nokia 3109, 3110. Підтримує Nokia 3720 класів для всіх моделей Nokia. Ну, бачимо. А для Nokia N97, де Nokia X6, N9, Nokia C7, C301 також підтримка, Nokia 6233, Nokia 5228, Nokia 2303, навіть у такому форматі монтується. І спробуємо знайти тут зараз Nokia H200, якщо є підтримка. Так, шукаємо Nokia 6303 Classic, Nokia 6300, Nokia C500, це напівсенсорна, Nokia C300, схоже на H200 Nokia, Nokia це, ну там трохи інший параметр, Nokia E63, E72. Мабуть, що за немає Nokia 6200. На жаль, немає. Ну, нічого. Можна навіть створити для Google Nexus 10 для цих Apple iPod Mini, для Sony, для будь-яких мобільних телефонів. Sony Xperia є, Sony Xperia M, Sony Xperia Z. Будь-які формати. Ну, багато. У вас тут багато вибір. Великий вибір мобільних телефонів, планшетів, будь-чого. Так. Motorola X3. Ну, багато також є. Ось відео 3GP. Це взагалі для Sony Ericsson, потім Samsung Galaxy S4, S3, S5, ну S5 ще взагалі поки що не підтримує, Galaxy Grand Duo також є. Ось бачите, широкий вибір монтажа відео для телефонів, потім для HTC також є підтримка, HTC Dream, HTC Evo 4G, HTC Explorer і багато. Ось HTC Vive Drive. Потім LG також підтримка, LG BL40 для всіх версій телефонів. LG Xeon GR500, також LG 3110, і ви самі бачите, що тут багатий вибір, навіть на Motorola ось такі телефони. Якщо чесно, я взагалі не
Takim telefonom nikoli ne koristував, потім іде. Перестав креатив, консо. Це взагалі, ну, щось вроді схоже між відео, між відеокамерою, ну, щось. Потім BlackBerry, якщо я правильно висловився. Та вибачте, я ще не дуже звик так довго розмовляти, щось розповідати. Вже, як говорю, 35 хвилин архоз для будь-яких ігрові приставки можна, для Sony PS3, для Xbox 360 можна даже створити, або просто Xbox 360 для Wii, Xbox 360 HD, Sony PlayStation, і також можна на музичний плеєр. Є не дуже великий вибір, але це самі популярні музикальні плеєри. І так, ми це вже переглянули, йдемо далі. Далі в нас йде створити відео для публікації в інтернет. Це для веб-браузера. Ну, бачимо, тут можна створити створення для других сервісів. Даже поставили створення відео для соціальної мережі ВКонтакте і для відеосервіса YouTube. Я ще його взагалі не пробував. Так. Що в нас тут? Ну це. Зразу зараз. Ну і взагалі я ще цей формат, якщо чесно, шановні глядачі, не пробував. Тут логін. Ну, тут все понятно, тут потрібно увійти, і відразу змонтувавши відео, можна звідси завантажити на свій канал. Відразу звідси. Логін, пароль, ну, електронна пошта і пароль. І потім створити відео. Ну, можна так створити, і можна відразу поставити галочку відразу завантажити на свій канал, ну, на YouTube. І саме останній формат — создати відео в інших форматах. Тиснемо, ось вибило ці всі формати. Формат AVI, ось цей AVI DVX можна монтувати, можна у MP3, також є формат MP4, всі ці формати Full HD MP4, ну ось даже Full, це як якість 4К даже, H264. Це вже йде підтримка формата 4К, монтаж відео формат 4К. Також є взагалі, це в нас йде повністю професійний монтаж 4К якість. Можна зробити 4К якість із будь-яких інших форматів. Якщо ви вже обробили відео, ну там поставили переходи відео в форматі 16 мегапікселів, то можна вибрати формат, потім далі, потім створити відео, тут будь-яка назва, і тестимо зберегти, то починається, ну, створення відеодорожки у форматі аж
264, це маємо формат 4К. А ми зараз так і зробимо, створимо відео в форматі 4К із 16 пікселів зробимо 4К. Це взагалі, ви бачите, ось це останній формат підтримки HD. Потім, ну не останній, тут взагалі не, ну ще в цьому останньому є це останній підтримка формата MP4. Зараз ми зробимо із 16 пікселів у 4К якість. Так, тиснемо, вибираємо 60 МБ, це стандарт, це вже більше не залізе. Створюємо, тиснемо створити. Ось. Вводимо назву. Потім тиснемо зберегти. Будь-яка назва. Нехай буде тест. Тиснемо зберегти. І так, запустилося. Підготовка файлів. Ось це. І потім для створення відеодорожки. Ось це. Відеодорожка створення ось цієї. Тут у нас відображається таймер, тут секундомір, він застряг на 9 секунді, тому що я це все вам зображував синім. Так, потрібно 4 хвилини, щоб тут було 1%, це дуже довго, довго потрібно чекати. Ну що ж, прийдеться чекати. Давайте перейдемо до іншого. Формат 4К, це взагалі, ось бачимо, вже запустилось. У нас тут запустився таймер, скільки, і секундомір. Ну і тут бачимо процент. Ось бачимо, це є, то ці три відео з'єднуються у єдине відео і потім відразу ж переробляється формат 4К. Тут таймер, на жаль він, якщо зупиниться, то нічого не буде. Тут секундомір показує, що скільки хвилин пройшло. Можна запустити ще один відеомонтаж. Ще запустити відеомонтаж. Ну, ще раз і запустити в іншому каналі. Так. Можна робити будь-які заставки. Ну і багато чого. Титри. Звичайно ж можна тетри створювати будь-які, ну і заголовок відео, ну і багато всього можна. Все, що захочете, все є тут відразу. Так, що у нас тут? Мої тітри, можна створити тітри. Так, текст можна додати. Создание титров с нуля. Вот бачимо, это те титры, которые не работают на Windows Movie Maker. Текст и графика, потом все, что нужно. Ну що ж, наше відео вже доходить до кінця, на жаль, так як я хотів 4 години, на жаль, це не триває, ви все побачили, мій монтаж,
Чому я так довго монтую відео? Тепер ви вже бачите, чому я так довго монтую це відео. Пора взагалі місяць монтую. Ці змагання, Street Workout і Arm Wrestling, взагалі я монтував почти 2 місяці. Починаючи від серпня і закінчив десь під кінець 30-31, десь так у вересні. Вже останнє відео було завантажено десь 20 вересня, ви там побачите. Я останнє відео змагання Street Workout і Arm Wrestling, останнє відео з цих змагань. Ось так. Вже трохи проблема із голосом, тому що я його надриваю, розмовляючи, розповідаючи про все. І так, не знаю, навіщо він запустив магазин. Зараз ми його відключимо. Блін, та відключай же. Так, нам це не потрібен. Ось так то. Є багато різних програм по створенню відео. І так, таймер добігає кінця, на то нічого не буде. Таймер зупиниться, він так нічого корисного тут не грає ролі. Є лише секундомір. Він який працює впродовж всього монтажа відео, впродовж всієї всього створення відео доріжки. Так, тисну зупинити, тому що це довгий процес. Так, ось, чому ще одна проблема відеомонтажа, яку я хочу вам розповісти. Вона мене дуже вже морочить, але я пораз взагалі не звертаю уваги. Ну, блін. Ось так то пораз. Щоб відключити, потрібно просто через диспетчера задач взагалі відключити службу. Так. І просто відключити сам файл, який працює. Ту службу тої програми. Ну та нічого. Вже як 2 місяці все працює, все монтується. Все як має бути. Ось. Ссылки на ці всі 3 програми будуть під відео. Звичайно, звичайно ж. Під відео. Ну, ключ активації до відеомонтажа. Шукайте собі самі в інтернеті, він доступний, ключ активації, або просто на ютубі введіть, як активувати відеомонтаж, і там буде куча відео, і під тими відеоми інших користувачів будуть ссылочки на файлик відеомонтаж. Ось цей файлик. Ви його можете завантажити. Ссылочки будуть в інших користувачів під відеами. Для того, щоб активувати, просто введіть в пошуку, як активувати відеомонтаж. І буде куча відео. Виберіть будь-яке відео, котре ви вважаєте трохи якісним і професійним голосом. Професійно змонтованим. І під тим відео шукайте ссылочку на ось цей файлик. Так, нам не потрібно його запускати. Він взагалі важить 1 кілобайт. Формат REC. 191 байт даже важить. 191 байт, то маємо десь до 1 кілобайта. Що ж до програми Bandicam?
A jasne programy zaraz nie mają wideo. Ona była хороша, но на ню також потрібен один файлик активації, ключ активації. На жаль, я його також не можу вам його сказати. Ну, ви його від мене не завантажите, тому що він є в доступі також в інтернеті. У Гуглі просто вбиваєте пошук, ключ активації. До відеомонтаж, ну, вибачте, до бандика. Ключ активації для програми бандика. Ну і там шукаєте. І так, як виглядає цей ключ? Зараз вам ключ виглядає так, вибачте. І так, ось у нас маємо Keymarker, ось така там. Якщо натиснути запустити від імені адміністратора, тоді у нас виб'є ось така віконечка. Тут вводимо свою пошту, ось тут пошту, і тиснемо регістр аплікацію. Реєстрація. Після цього закриваємо і знову запускаємо відеомонтаж. Ну, щоб так, архівник із цим файликом. Зараз покажу. Так, ви завантажили кряк відеомонтаж. Ну, не відеомонтаж, кряк бандикам. Він в архіві. Скидувати його на робочий стіл, потім берете, якщо у вас тут його немає, просто берете і переміщуєте його ось сюди. Потім тиснете запускаємо від імені адміністратора, на російською буде запустити від імені адміністратора. Запускаємо. І пишемо свою пошту, так як я це вам вже показував. Так, своя пошта. Робоча можна, важливо би було. І тиснемо регістр аплікацію. І все. Закриваємо і запускаємо відеомонтаж і можемо знімати відео навіть би 2-3 години кіно. А після зйомки відео тривалістю годинку-дві, відеомонтаж, ну не знаю чому, він взагалі-то ключ злітає, становиться платним, не знаю чому, чому робиться платною, взагалі злітає ключ активації. Щоб працював, потрібно просто знову війти в файлик, але вже у папочці, в цій папочці, відкрити цей файлик від імені адміністратора, знову пошту і потім продовжати зйомку відеоуроків, навчальних, будь-якому стилю йти. Ну ось так, то відео вже підбігає кінця, вже базарю 54 хвилини, дуже довго, ну нічого. Так, також, ну, поцікавитися також цією програмою бандикам, також можна знайти на офіційному сайті bandicam.com або .ru, ну не знаю там. Ссылки меняются. Ну, на видеомонтаж, видеомови маркер и формат фактуры. На эти три чудові программки. Ссылочки я размещу под видео. Под этим видео. Взагалі, это будет дуже, дуже супер. Ну, как завжди, если вам это видео сподобалось,
ставамо лайк, пишемо коментарі, якщо я щось там неправильно сказав англійською мовою, виправляємо. Якщо щось ви побачили десь тут хибу в цьому відео, коли я щось сказав англійською мовою, якщо так, якщо ви побачили, тоді виправляйте, будь ласка. Буду дуже-дуже радий. Буду радий, якщо ви виправите. Вже годину базарю. Так, годину вже пройшла. По місному це 11-та година, а за київською годиною вже опівночі, на жаль. Ну, якщо відео сподобалось, знову ставимо лайк, робимо репости, ну, ділимося з друзями. Якщо виникають запитання, завжди звертайтеся, завжди відповім на все, що зможу. Буду відповідати на ті запитання, котрі сам взагалі буду їх розуміти. Так що задавайте і в групу, і в коментарі будь-де. Трохи вибачте, на самому початку з помилкою вийшло, тому що Windows Movie Maker взагалі програма не для цього желіза. На одноядерному процесорі, ну як і вже зміню комп'ютер на трохи потужніший, та вже буде наступний відео урок про монтаж відео у програмі Windows Movie Maker. Ну що ж, на цьому відео все. До нових зустрічей, до нових відео. Зустрінемося вже у наступному відео. Наступне відео не знаю про що даже і буде, бо поїздка в місто Ужгород. Це буду взагалі з автобуса знімав, із телефона. Або взагалі не знаю, на якому відео вже зустрінемося, або на День правознавства, або концерти, благодійний концерт 4.10.2015 був. Це звичайно відео буде датовано, написано на цій даті. Буде, як завжди, поставлена та дата, якою я знімав. Ви самі бачите, так, це ось створено 4 жовтня. Це я скопіював із своєї відеокамери, ну, з флешки відеокамери, на жорсткий диск комп'ютера А1918. Ось так то, шановні глядачі. Що ж хочу сказати? Про Windows Movie Maker. Вона чудова, но не дуже економічна для комп'ютера з оперативною пам'яттю. З оперативною пам'яттю 2 гігабайти. Не дуже економна. Вона підходить лише для комп'ютерів з оперативною пам'яттю 4 гігабайти, 4 і вище. Це буде чудова програма. Взагалі бомбезна для комп'ютера і з процесором частотою 3,80 3,64 ГГц. Це взагалі монтувати буде взагалі 30-20 секунд. Дуже-дуже швидко все буде працювати. Ну а що ж, хочу про відеомонтаж, вона також хороша. Багато функцій, режимів. Можна перероблювати із формату MP4, із якості, вибачте, з якості 16 мегапікселів у якість 4К. Даже можна, ну 4К це вже максимально, тому що в ню не поставили ще якість 8К, но надіюся, у третій версії там уже буде, можна буде
якість перероблювати, ну, монтувати в якості 8К. Це взагалі буде дуже-дуже чудово для канала. Електроніка для початківців. Ну що ж, і на цьому відео все. До побачення, до нових зустрічей. Наступне відео. Зустрінемося в наступному відео. Відео наступне буде концерт. Ну, концерт пам'яті у клубі. Ну, на все добре. До побачення.